Вот это вчера мне сын как сказал. 9 дней она приготовила. Оце надо такое случиться. Прийшли поминати. Шоковані сусіди, закривавлене подвір'я та звіряче вбивство. І все це на помині. Жінку, що поховала свого старенького чоловіка рівно 9 днів тому, жорстоко зарізали просто під час поминального обіду. Стікаючи кров'ю на власному подвір'ї, її знайшли сусіди. Медики не встигли. На тілі жертви експерти нарахували майже 100 ударів ножем. Кухонним ножом, який знаходився на кухні потерпівшої, удари були нанесені в область шиї, лиця, а також були численні колоті різані рани на руках потерпівшої. Згідно судово-медицинській експертизі, порядка 80 ранень було нанесено. Хто ж виявився кривавим різником? Хто міг таке вдіяти? Місцеві мешканці розповідають моторошні деталі. Жінку пошматувала її ж сусідка, подруга сімейства, яка прийшла пом'янути її чоловіка. Вона, оказується, їй горло перерізала. Вона попала 2 рази їй у щоки, в одну і вторую, і руки всі порізала. Оце так, ужас, очень. Очень ніколи прожили ми всю життя, ми ніколи не думали, щоб це вона могла таке зробити. Жіночий конфлікт виник, коли подруги, поминаючи покійного, допивали вже 2-гу пляшку горілки. В п'яному угарі Надія схопила кухонний ніж. Що саме розбудило в ній звіра, не пам'ятає. Але ретельно замітати сліди злочину кількість випитого їй не завадила. Коли сотрудники кримінальної поліції были по месту ее проживания, все эти вещи были постираны. Ну, после стирки следы как бы остались на вещах, которые являются основным доказательством. Убивці 45 років. Вона любителька оковитої. Кидатися на людей з ножем, кажуть сусіди, їй не звикати. Тетка, кого вона пиранула? 10 років назад. Поругалась, пішла взяла нуші. Тим часом у пошматованої жінки залишився онук і дочка. За звіряче вбивство шаленій сусідці світить до 15 років тюрми.